Станіславська теплоенергетична компанія передчасно припинила опалювальний сезон у зв'язку із відсутністю газових лімітів на подальше теплопостачання. Таку ситуацію спричинила заборгованість підприємства перед національним газопостачальником, пояснює дирекція СТЕКу. Ця сума сягає 6 мільйонів гривень. Закінчились договори, які були заключені з національною акціонерною компанією. Вони закінчились 31 березня. Нові додаткові угоди ще не підписані. Відповідно, номінації нема. Івано-Франківськгаз було змушено припинити газопостачання. І спроби робили? Безперечно. Звертались до НАКу, але поки результату немає. Мерії обурені безвідповідальним відношенням СТЕКу до споживачів. Кажуть, це підприємство неодноразово порушує умови надання послуг. Ми чудово знали, що будуть проблеми з лімітами на квітень, і СТЕК знав, що, можливо, і потрібно спілкуватися з іншим трейдером, який міг би подати газ замість Нафтогазу, але цього не було зроблено, тому що це економічно недоцінно для СТЕК, тому що інший газ дорожчий, а хтось не хоче нести збитки. От і все. В перспективі міська влада має намір забезпечувати теплопостачанням весь житловий фонд міста за рахунок розширення інфраструктури. Ми за опалювальний сезон переключили котельню, тобто запустили котельне обладнання на котельні 63-го заводу, яка була там в минулому. Зараз мікрорайон цей опалюється. Ну і, звичайно, на перспективу зараз на стадії розроблення є 4 проекти. Тобто два – це є мікрорайон Незалежності 95, другий – на вулиці Шухевичів, де там заплановано переключити котельню, тобто другу гімназію, школу номер 26, а також зараз на стадії проєктування, реконструкції котель на вулиці Мазепи і Чорновола 47 з майбутнім підключенням споживачів, які до сьогоднішнього дня були споживачами від СТЕК. Натомість Теплокомуненерго працює в плановому режимі. Його дирекція заздалегідь подбала про продовження угоди з НАК «Нафтогаз» до середини квітня. Враховуючи особливості нашого прикарпатського регіону, то вночі очікується заморозки, звичайно, підвищення температури протягом дня. Я не можу так наперед запевнити, тому що в нас немає точного прогнозу, але десь надіємося, що завершення опалювального сезону буде після Великодніх свят. Станіславська теплоенергетична компанія не планує запускати теплопостачання цієї весни, враховуючи підвищення температури повітря. Відразу приступлять до гідравлічних випробувань підземних комунікацій. Віра Лучин, Мирон Василик. Новини на Вежі.